Крім самих апаратів, передають розхідні матеріали до них, каже отець парафії царя Христа Всесвіту у Хмельницькому В'ячеслав. Священник співпрацює з фондом «Шанс на життя». Багато лікарень, де приїжджає на сьогоднішній день, багато поранених з різними важкими ранами, не можуть їх лікувати, тому що сама не гоїться і потрібні апарати. Плюс до них так звані такі насадки, бо вони одноразові. На цей апарат великий попит, говорить отець В'ячеслав. Перше, що коштує дорого, один апарат в гривнях коштує коло 160 тисяч, одна насадка коштує коло 50 євро, тобто коло 1500. Плюс треба ще каністра, яка коштує також коло, зараз не пам'ятаю, 100-150 євро. І це перша. Тобто один апарат, одна насадка – це нічого. А друга справа, коли почали його шукати, то перші апарати ще получилось купити досить швидко. А потім просто-напросто виробник говорив, що ми не встигаємо і що приходилось чекати довший час. Тобто і знайти кошти, а потім також купити, на це все потрібно було час і також зусилля багатьох людей. За словами директорки лікувального закладу Оксани, подібний апарат у їх медичному закладі був лише один. Такий апарат у нас один був, але на сьогодні він не забезпечує повної нашої потреби, тому ми щиро вдячні за надану допомогу у вигляді цих апаратів, які будуть використовуватись для найшвидшого одужання наших пацієнтів з ускладненими пораненнями. Цей апарат буде застосований з метою лікування ускладнених ран, і це апарат є необхідністю на сьогодні для нас, зважаючи на ситуацію в країні. За допомогою цього медичного апарату рани загоюються втричі швидше, сповідає завідуючий хірургічним відділенням лікувального закладу Іван Байдак. Це обладнання необхідне для лікування обширних ран, які довго загоюються, для того, щоб швидше вони загоювалися. Наприклад, гнійна рана, вона дуже важко очищується довготривалий час. З цим обладнанням ставиться пов'язочка, яка за допомогою негативного тиску відсмоктується поступово протягом кількох діб, в залежності від того, наскільки ми поставимо цей апарат, і очищається. Навіть буває, що в три рази. Фонд і надалі надаватиме медичне обладнання для реабілітації до медичних закладів, каже директор благодійного фонду волонтерської спільноти «Шанс на життя» Максим Блашкун. Тут йдеться про реабілітацію. Реабілітацію того, що так насправді це дуже велика справа, яка не швидка, це яка необхідна роки далі. І насправді ситуація така в Україні, що якісного реабілітаційного обладнання його немає. І на сьогоднішній день ми вже розуміємо, що це буде Литва, це Сполучені Штати Америки. Ці речі для реабілітації, починаючи спеціально обладнаного басейну, закінчуючи спеціальними, тренажерами. Фонд тісно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки та країнами Балтії, каже Максим Блашкун. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.